Російські кораблі під прицілом українських силовиків. Атака на ракетоносій «Буян», підрив корабля «Павел Державін» та буксира «Професор Ніколай Муру». Справа рук Служби безпеки України спільно з військово-морськими силами України. Ворожі судна були уражені надводними дронами морськими малюками з експериментальним озброєнням. Корабель «Буян» – носій крилатих ракет «Калібр», якими окупанти атакують Україну, а «Павел Державін», на якому росіяни здійснювали патрулювання, оснащений керованими ракетами ближньої морської зони класу «Річка-море». Про подробиці операції просто зараз ми розпитаємо Дмитра Плетенчука, капітана 3-го рангу, речника військово-морських сил Збройних сил України. Пане Дмитре, я вас вітаю. Слава Україні! Героям слава! Вітаю, студія! Вітаю, глядачі! От ця спільна операція ВМС України і СБУ, вона набула широкого розголосу. Розкажіть, будь ласка, детальніше про неї, можливо, якісь цікаві подробиці, які нам невідомі ще. Цікаві подробиці полягають в тому, що, на жаль, інформаційним простором шириться інформація трошки некоректно. Насправді ситуація наступна. Протягом двох діб один з кораблів ЧФ РФ, патрульний корабель «Павел Державін», отримав два пошкодження поспіль. І тільки з другої спроби вони зрозуміли, що, мабуть, їм треба все ж таки ретируватися, і зараз вони направляються в Новоросійськ на, як ми розуміємо, відновлення. Тому що безвідносно обставин, за яких він отримав ці пошкодження, пошкодження є. І обидва вони на одному кораблі, наголошую. І також вчора, окрім Державіна, отримав пошкодження Ніколай Муру. Це військовий буксир, який після першого пошкодження прийшов на допомогу до Державіна. Муру так само буксирують зараз до порту, і де, як ми розуміємо, будуть проводити якісь ремонтні роботи. Наразі це вся інформація, і ми не можемо розкривати подробиць, який саме спосіб вони отримали ці пошкодження, але ми підтверджуємо факт. Щодо «Буяну», цю інформацію ми не підтверджуємо, вона не відповідає дійсності. Угу, я зрозумів. Але ж ворог має також і підводні носії крилатих ракет. Чи є якісь, можливо, розробки, які, принаймні, з часом зможуть нейтралізувати і цю загрозу? Якщо ви маєте на увазі, чи є... Підводний човен, приміром, так само пошкодити. Насправді, в будь-якому флоті завжди є засоби для того, щоб боротися з підводними кораблями, да, субмарінами. Тим не менш, я знаю, що в цьому кейсі так само згадували і підводний човен «Алроса», але ця інформація так само не відповідає дійсності. І, як ви бачите, офіційних повідомлень від Служби безпеки України так само не надходило. Принаймні, станом на ранок я їх не бачив. Тому можу лише зазначити, що зараз перебуває один подібний корабель, точніше «Варшавянка» проєкт. Це більш сучасна версія «Алроси», яка є носієм, але вона, наскільки нам відомо, вийшла в море незаряджено, тобто без безпосередньо крилатих ракет. Ми бачимо, до речі, чим далі, тим більше повідомлень саме за участі оцих дронів «Морський малюк», щось таке стається з російськими кораблями. Я так розумію, це наразі наша найефективніша зброя проти них? Насправді існують різні способи ураження, і ми не хочемо розкривати подробиць. Застосовуються відповідно різними структурами сил оборонної безпеки України. І відповідно застосовуються як дрони, так і ракетне озброєння, так і відповідно складова авіаційна є. Не забуваємо, що у військово-морських силах так само є авіаційна бригада, яка свого часу потопила не один катер навколо Зміїного. І відповідно різноманітні способи є нанесення вогневого ураження. Що стосується тих способів застосування надводних дронів, наприклад, «Малюк», це треба все ж таки інформацію брати у Служби безпеки України. У військово-морських силах так само є бригада відповідна, яка застосовує надводні, підводні, безекіпажні катери, кораблі, дрони. І відповідно для задач з розвідки, нанесення вогневого ураження та розмінування.
А от ви згадували про те, що росіяни намагаються врятувати свої кораблі, виводять їх, зокрема, в Новоросійськ, із Севастополя, там, в Азовське море, частину, навіть базу в тимчасово окупованій Абхазії хочуть використовувати. А як думаєте, чи можна їхні дії такі вважати ефективними, чи справді їх там неможливо дістати? Це викликано, в першу чергу, побоюванням отримати пошкодження кораблі на цих кораблях, тому що більше 30 кораблів все ж таки у них є. Це не враховуючи ще катерів та корабельно-катерного складу морської охорони ФСБ РФ, які охороняють так зване Керченське місто. Тому було ухвалено таке рішення розосередити їх по різноманітних базах, тобто Новоросійськ в першу чергу, Керч, Феодосія, і так ходили розмови про Абхазію. Вони, в принципі, колись там базувалися. І так само з цього вони можуть мати деякий зиск. Але, як ви бачите, вони зіштовхнулися з нестачею парковочних місць, як то кажуть, тобто причального фронту. Тому деякі одиниці навпаки з Новоросійську переміщують в Севастополь, але це катери і буксири. Мабуть, їх просто менше шкода, ніж патрульних та сторожових кораблів. І це зрозуміло. А чому вони це роблять? Тому що, по-перше, небезпека, по-друге, нема сенсу ризикувати кораблями, які не беруть безпосередньо участь в бойових діях. А в бойових діях вони зараз використовують здебільшого носії крилатих ракет. Мова йде приблизно про 10 одиниць. Ця цифра може коливатися, плюс-мінус одна одиниця. І тому їх відводять. Напередодні в Одесу приїхав очільник уряду Нідерландів Марк Рюте. Він заявив, що його країна допоможе Україні придбати патрульні катери. На його думку, це допоможе убезпечити морські шляхи для експорту нашого зерна. Наскільки важливою, на вашу думку, може бути роль таких катерів і для зернового коридору, і в принципі загалом в Чорному морі для безпеки судноплавства? Переоцінити їхню важливість, звісно, неможливо, тому що забезпечення безпеки цивільного судноплавства є одним з основних завдань військово-морських сил будь-якої країни. Особливо в Чорному морі, де мінна небезпека на досить високому рівні. І тому у військово-морських силах створено відповідний дивізіон протимінних кораблів, який наразі складається з двох одиниць британських класу Sundown, на яких вже є екіпажі, які тренуються, навчаються і періодично беруть участь у відповідних навчаннях. Так само ми очікували на дві одиниці від Нідерландів подібного класу. Це сучасні кораблі, роботизовані, які навіть ранниками вже назвати не можна, тому що вони в інший спосіб розміновують акваторію. І ми сподіваємося, що це ще не кінець. Операція ця буде проведена за першої ж нагоди, коли буде дозволяти безпекова ситуація. Тому що, в принципі, тут більше складова гуманітарна, ніж військова в подібних операціях. І важливо вона, звісно, для України в першу чергу, тому що для нашої країни морський шлях є основним каналом експорту. І до повномасштабного вторгнення складав приблизно 90% наших експортних потужностей. Пане Дмитре, дуже дякую вам за інформацію, за те, що знайшли для нас кілька хвилин. Це був Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник Військово-морських сил Збройних сил України.